У зв'язку із карантином на центральній площі міста не збираються встановлювати ялинку, а натомість прикрасити ось цю красуню. Чи поділяють цю думку бродівчани, зараз дізнаємося. Скажіть, будь ласка, що краще, поставити тут ялинку чи прикрасити ту, що є? Ту, що є. Ту, що є, дякую. Тому що збоку жалко їх вирізати. Нащо їх вирізати, ті ялинки? Хай лучше в лісі ростуть. А тут гарні ялинки прикрасити, всюди світло, і буде безплатно, безкоштовно. Головне, гарних ігрушок накопити. І от і все. Ага, того достатньо буде. Звичайно, так. А тут ялинку поставили, потім розібрали, купа грошей викинули, немає їх ніде. В бюджеті зараз грошей нема. Все, гарного дня. Я за ялинку, щоб стояла там. За ялинку, от, власне, ми питаємо, чи... Я тільки за ялинку, щоб стояла отам. Так. Ось цю мають прикрасити ялинку, на вашу думку. Якщо її прикрасити, чи буде достатньо? Ні, ну я думаю, то теж гарно було б, але на люди привикли, що діти навколо ялинки бігають, так воно виглядає та святково, воно так виглядає вже. Все традиційно. Хотіли би так, щоб воно було, але хоча я з одного боку згідний, що, як той казав, екологія, дерева треба берегти, природу, то все. От, але для таких справ можна вирощувати святково раз у рік. Добре, дякую. Святкувати. Дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яку краще ялинку прикрасити оцю, що жия, чи рубати і ставити по центрі традиційно? Зрозуміло, що цю. Ви за цю, що стоїть, просто прикрасити? Просто прикрасити. Навіть дві можна. Я зрозумію. Не треба. Я зрозумію. Добре, дякую за вашу думку. Я заживу ялиночку. Я заживу, щоб не рубати. Так. Здається, що жива ялинка вже давно могла бути прикрашена. Все-таки прикрасити, і це би зекономило б. Ну, бюджет само собою, але все-таки жива ялинка. Для дітей це би було щастя, що вона росте, а не просто зрізане дерево. Я зрозумів. Добре, дякую. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, яка ялинка краще? Та, що є її прикрасити, чи все-таки поставити по центрі, на вашу думку? Я думаю, що таке по центрі, як щороку. Тобто мені так традиційно, подобається. Вже як звикла. Так, кожного року так, як по центрі мені подобається. Так. Не знаю, як кому, але мені в центрі я самому. Зрозумію. Добре, так. Дякую. По центру. А яка ялинка краще? Оце, що стоїть, її прикрасити, чи все-таки по центрі поставити, на вашу думку? Ні, звичайно, думку? Ця. Оце, добре, дякую, гарного дня. Мабуть, та, що є прикрасити. Прикрасити, я так думаю. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка ялинка краще? Ту, що по центрі поставити, чи ту прикрасити? Цю прикрасити. Дякую. Ну, жива краще. Оце, що стоїть. Але ні, ту ні, ту ні. Ага, а яку би ви хотіли? Яку би ви хотіли? Все-таки по центрі поставити? Ви маєте на увазі так. Тут чи ставити? Тобто натомість пропонують оцю прикрасити, ага. Рубати. А, ну можна, в принципі, ту прикрасити, якщо так на то пішло. Добре, дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка ялинка краще? Це, що є прикрасити, чи встановити все-таки в центрі? Ні, краще прикрасити оцю. Ніж рубати, так? Так. І ви, так? Згідні, так. Дякую. Що краще, ялинка та, що я прикрасити, чи все-таки по центрі встановити традиційно, на вашу думку? Я думаю, набагато краще розвішати іграшки на всіх ялинках, що є на площі. Якщо є на площі на всіх ялинках, так. Ніж встановлювати, ніж одну тут, так. Скажіть, будь ласка, яка ялинка краще, ця чи щоб по центру поставили на Новий рік? Ця краще. Ну, не знаю, ця, напевно, ялинка, яка стоїть, це більш... Вона би була дуже гарна, коли її одягнути. Не шурубати і ставити по центру. Ну так, то моя думка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка ялинка краще? Це, що стоїть прикрасити, чи все-таки по центрі поставити традиційно? І мені на даний час все-таки краще ту, напевно. Угу. Тому що і площа, і реконструкцію роблять наша, напевно, немає того вигляду. І настрій не дуже на 100%. Ну, карантин, що... все-таки, трошки зіпсували. Можна обійтися в такий складний час отакою ялинкою, я так думаю. Скажіть, будь ласка, яка ялинка краще, по центрі чи та, що є прикрасити? Не знаю. Яку би ви хотіли? Скажіть, будь ласка, яка ялинка краще? У тут, щоб стояла по центру, чи це, що є прикрасити, на вашу думку? По центру краще. По центру, думаю. Це традиційно, коли ставлять з року в рік, так? Так. Добре, дякую.
Я думаю, жива була б нормально. Ну, якби посередині без роботи поставили, ніж то, що прикрасили, так? Ну, то нам пишніша була б, файніша, якусь, але рівну вибрали, не таку якусь кострубату. Я зрозумів. Добре, дякую за ваш А то, що десь буде показувати? Телеканал «Броди онлайн. Місцеве телебачення». Власний погляд проводимо. Так? Ну, привіт. Продай, можете передати привіт? Кому? Всім? Ну, кому хочете? Передаю Фаєвському Анатолію, Козаку Роману і Вовчику. Добре, дякую. Все, дякую. Гарного дня. Як показав результат опитування, думки бродівчан розділилися. Я дякую усім за увагу, бажаю, щоб карантин швидше закінчився і вдалого нового року.